Герой України. Не забувайте, що в країні продовжується війна. Згадуйте в молитві за хлопців, які сьогодні далі продовжують обороняти нашу незалежну Україну. Разом працювали чи як? В колективі дуже дружні, хороші. Я би почав відповідати. Разом вчилися ми з першого класу. Да. Я до 8-ї пішов у ФЗУ, а він остався далі до 10-ї. Та нормальний хлопець був у сина. Разом у футбол грали, спортом займалися. Футболіст. Да. Часу на одній вулиці, там теж можна сказати, золота людина. Даже слов не фата. Якщо вже таких учнів. Дружили? Да, я вже сказав, футболіст хороший був. На 15-кроковінаті працював. Жалко тобі все. Дуже хороший Сережа. Веселий був, розумний, такий, математику хорошо. Розбирався, дуже такий розумний хлопець, хороший, веселий, дружелюбний, компанійський, все. Без однієї порти нас розсадила вчителька, вони з Юрки із цією сиділи, захоровий дуже балакав, вона нас поміняла з хлопцями, посадила, то Сірюшка сиділи на одну четверть. Хороший хлопець, не був таким, що як ото є шалунішки такі, що чи із кубудів, чи що, він спокійний був, хороший хлопець. Доброзичливий, добра людина. Дуже хороший чоловік. Добрий завжди, гарно для нас сталося. Гарна людина, дуже жаль, що так сталося.
Господи, помилуй. Молимося у покоїння душі новбрездалено в'єного війна Сергія. І за відпущення йому усякої проневільної невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, Господь Бог, оселив душою там, де праведні спочиваю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої Царства Небесного і відпущення гріхів йому. У Христа безсмертного царя нашого просимо. Господу помолимо. Господи, помилуй. Згорнути державний прапор України. Сьогодні проводжаємо останній путь нашого мешканця міста Заводське Сергія Федоровича Сороку, який був призваний, впав Збройних сил, мобілізований, вірніше, у квітні поточного року. Не пройшло і 3 місяці фактично, як на східному напрямку, на Донецькому напрямку він загинув. Людина, який виповнив 59 років, навіть не встиг повоювати після мобілізації. Але ми його дуже добре пам'ятаємо. Прекрасний чоловік, прекрасний батько, дідусь, прекрасний спортсмен. Ви пам'ятаєте, як він ще молоді роки прекрасно представляв наше місто у змаганнях із футболу. Був дуже прекрасним центральним захисником. Добре знаємо за його добрі справи, за його золоті руки, за його добре серце. Вирвало із сім'ї батька, чоловіка, дідуся. Тому що найгірше почуття сім'ї загинувшого. Доєднався до Небесного війська, хай там боронить нашу рідненьку Україну. Хай земля буде пухна. Слава нашому герою. Не вмирай, не вмре Україна, як Ісус не помер на хресті.